цікаво, ці ковини. Ні, ще не їла. Не їли? А чому? Так, тому що, по-перше, ще зашвидко, а по-друге, якось страшно, тому що ти розумієш, що насправді вночі не достигли. Хто любить, бере постійно, звісно. Всі нітратів нету, всі проходимо кожен день аналізи, здаємо, так що можна кушати свободно. 64, а виходить, по цьому ніж норми, 30 от цих от. Це ж менше навіть норми составляє, так що можна свободно кушати. Слухати, да, так? Жовтенький, щоб був і звенів добре. Ну тут краще, вам більше підійде. Давайте мені ось такий. Опа. 70 гривен. Средняя цена 12 гривен, 15, 10, как от арбуза. Покрупнее арбузы дороже, поменьше, подешевле. У нас на ринку кавуни всі, які завозяться на ринок, перевіряються кожного дня. Свіжі кавуни перевіряються кожного дня. Динні кавуни і вся решта продукції, яка завозиться з зеленого ринку. Зважуємо 10 грам соку кавуна і додаємо алюмокалієві квасці і досліджуємо на нітрати. В кавунах нітратів майже ніколи не буває. Тільки ранньою весною. Діло в тому, що кавун, коли везуть, б'ється і внутрі броди. Тоді кавун отруйний. А так кавуни на розрізі красні, однородні. Вони не є шкідливі, вони є корисні. Норма кавуна 60 мг на кілограм. От тепер ми зараз подивимося. 4,9. От 4,9 ми дивимося згідно таблиці. У нас є 29,7. При нормі 60. Кавуни, дині у цьому році позитивних не було. Тобто поганих у цьому році кавунів не було.